найближчі місяці, думаю, Путін буде спробувати змінити ситуацію або хоча б стабілізувати військову ситуацію в Україні шляхом мобілізації, збільшення кількості військових на нашій території. Але от якщо не вийде, що далі? А далі Путін вже озвучив. Це загроза застосування тактичної ядерної зброї. І я б радив всім серйозно до цього ставитись. Це не лише слова. Взагалі у Путіна, оце теж треба розуміти, він спочатку погрожує на словах, а коли слова не спрацьовують, він починає діяти конкретно і вже погрожувати конкретними діями, я б сказав, фізичними діями. От він погрожував війною, врешті-решт і пішов великою війною на Україну. І про мобілізацію багато казали, спочатку не хотіли це робити, ну, тому що це ризиковно для самої Росії було. Врешті-решт Путін пішов під тиском обставин. І от зараз, я думаю, що ризик в тому, що в разі недосягнення своїх цілей Путіним в найближчі місяці, взимку, він може дійсно спробувати застосувати тактичну ядерну зброю. Поки от він на нас тисне кількістю військ, ну, вірніше, спробує тиснути, а на Захід він тисне енергетично. От енергетичний тиск, зменшення постачань газу, всі ці аварії на газопроводах і так далі. Все це енергетичний шантаж Заходу. Плюс намагання дестабілізувати політичну ситуацію в окремих країнах. Є сподівання, що там поміняються уряди. Ну, вони міняються в деяких країнах. Але поки це не спрацьовує на користь Путіну. У всякому разі, от в Латвії, навпаки, антипутінська коаліція перемагає. В Італії, ну, нібито до влади приходять праві популісти, але новий прем'єр-міністр ну, точно не буде міняти зовнішню політику, зокрема по відношенню до Росії і України. Тобто не спрацьовує поки ця стратегія Путіна. І от через певний час, ми не знаємо коли, я зараз скажу, які дві такі реперні точки можуть бути тут. Але поки Путін ще, думаю, от спробує використовувати ті інструменти, які він вже намагається задіяти і проти нас, і проти Заходу. А якщо вони не спрацюють, тоді він спробує застосувати тактичну ядерну зброю. На сьогодні він лякає. Лякає на словах. От в виступі він же натякнув прозоро. Були прецеденти. Ну, він мав на увазі використання ядерної зброї американцями в 45-му році проти Японії. Мовляв, от американці все зробили, а чому я не можу? Так от, чому це важливо і серйозно? Він же згадував про Косово. Мовляв, чому американці і НАТО вторглися в Косово? А чому я це не можу зробити в Україні? От зробив. Тому оці натяки на використання ядерної зброї ставитись треба серйозно. І не випадково, саме в останні дні пішли витоки, поки витоки, про те, що нібито якийсь ядерний потяг. Так, нібито цю інформацію, але до кордонів з Україною. Або там ядерний човен підводний пішов з якоюсь суперядерною торпедою. Це не випадково. Ну і є неофіційні, скажімо так, джерела. Я думаю, це теж цілеспрямовані витоки, такі WikiLeaks по-російськи, коли через опозиційних коментаторів викидають інформацію, що все, рішення про використання тактичної ядерної зброї вже ухвалено. От все це теж тиск, психологічний тиск, я б сказав, психічна атака на Захід. От як було перед 24 лютого, пам'ятаєте? От війна почнеться. От зараз схожа ситуація. Тоді не спрацювало, і Путін пішов війною. Це теж не спрацювало. І от зараз, дійсно, на превеликий жаль, ризик використання тактичної ядерної зброї є.